Кожна особистість є дуже вартісною в Божому провидінні. Кожна особистість є інструментом в руках нашого Творця, який надалі, творячи, розвиває цей світ. Якось так було спокійно і впевнено. Дуже глибока турбота про кожного парафіянина, про кожного прихожанина. Я отець Неканор, то все буде. Ми говоримо про живу парафію, як місце зустрічі із живим Христом. Завжди взірцевою парафією у єпархії має бути парафія Катедрального собору. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Завдання адміністратора Патріаршого собору є надзвичайно важливими, тому що на нього взорується, на його душпастирський хист і на спосіб організації цього душпастирства взорується ціла церква. Наша молитва сьогодні зосереджена в серці нашої держави, в незламному місті Києві, із серця Української греко-католицької церкви, з Патріаршого собору Воскресіння Христового. 13 років у Києві – це поза будь-якими правилами монашого способу надавати на служіння якогось свого співбрата. Він тут не одного ігумена пережив в Патріаршому соборі. І тепер, коли, значить, відбулися останні вибори нового ігумена, цей новообраний ігумен приїхав до мене, щоб тут у Києві з мною зустрітися, і він разом із своєю радою старців просив: віддайте нам отця Неканора. Ну і я не можу сказати ні, але сказав це так, з таким трошки тяжким серцем. Він не був закритий десь в монастирі, де він міг молитися, більше спілкуватися з Богом, але був в контакті з людьми. І я розумію, що це є певний виклик і для нього, але це є дуже гарний приклад і для всіх нас, і для молоді також, як іти дорогою до святості, як бути з Богом і разом з тим бути з людьми, тому що Бог нас притягує не тільки до себе, але поєднує з іншими. Як тільки приїхала в Київ на навчання, перше місце, куди я прийшла, це був собор. І з того моменту він таким був для мене домом, насправді, і є домом. І першим, кого я зустріла, і з ким я познайомилася, теж був отець Неканор. І коли його побачила, коли я прийшла сюди, я зрозуміла, що цей чужий для мене Київ зовсім не чужий. Тому що це місце, ці люди, це мій дім, моя рідна, там, можливо, Галичина, моя рідна українська греко-католицька церква. От вона тут. І в цих людях вона от переді мною. Так мені пощастило, що я мав дуже доброго адміністратора Патріаршого собору, отця Ніканора, який насправді навіть деколи мені казав, що я є таким дуже добрим сотрудником, навіть мене хвалив. Я вибачався, коли я там відпрошувався, в мене багато відряджень, в мене багато різних обов'язків. Завжди проситися: отче, відпустіть мене, мені там треба поїхати. Хоча я виконував якусь глобальну місію церкви, знаєте. Але я відпрошувався, і отець каже: ну, а ти бачите, ти дуже чемний сотрудник. Та? І мені насправді було дуже комфортно бути сотрудником такого адміністратора, як отець Ніканор. Ким для мене є отець Неканор, який, починаючи із травня 2011 року, виконував таке служіння, ну то я можу відповісти, що він був найближчий співпрацівник. Бо я щойно прийшов в березні того самого року як новообраний глава церкви. І ось буквально за кілька місяців я отримав новопризначеного, першого мною призначеного адміністратора Патріаршого собору. І справді ці роки, це були роки тяжкі,
непрості, але Богом благословенні. Найперше відбулося освячення Патріаршого собору. Цей славний день, 18 серпня 2013 року, ми кожного року святкуємо як окреме свято, встановлене синодом наших владик. На плечі отця Никанора лягло приготування це освячення разом з нашою будівельною дирекцією, з усіма тими, які працювали над тими приготувальними роботами, щоб це освячення могло відбутися. Ми святкували 1025-ліття хрещення Руси України, і тоді відбулася багатотисячна проща з цілого світу сюди, до Києва, в контексті цих історичних подій. Відразу після того, за кілька місяців, почалася Революція Гідності. Поранення від гумових куль і від осколків гранат. Куди потрапляють? Куди? Куди ціляться? Куди ціляться? В голову ціляться, ну й ноги, гранат ноги, а кульові всі в голову. Сюди, сюди, кладіть, сюди, сюди. Громада нашого району Лівобережжя організувалася на захист Патріаршого собору. Ви собі уявіть, що пережив отець Никанор, коли вночі бачить натовп з кійками, який наближається до Патріаршого собору. Вже ж не було розпізнавальних знаків. І тоді отець підходить до тих людей і питається їх, як той, знаєте, сьогодні є така особлива функція поліції діалогу, знаєте. Як той, хто мусить вести діалог з тим, не знаючи, в кого є які наміри. Тоді питається отець Никанор, а властиво, хто ви такі? А люди йому кажуть, ми прийшли защищати наш храм російською мовою. І справді, отець Никанор дуже гідно, скажімо, здійснював це служіння, і наш собор справді був батьківським домом, яким приймав всіх. Отець Никанор був останнім священником, який вийшов із молитовного намету на Майдані, встиг забрати священичі речі, і цей намет був вмить спалений гранатою ОМОНу. Для мене один з таких найсокровенніших, власне, моментів в соборі, які коли-небудь були, мабуть, в Страсний четверток, Блаженніший Патріарх миє одному з священників ноги. І, мабуть, в 17-му році, я так це чомусь запам'ятав, він мив ноги цього Никанору. І це було так заслужено, тому що це прояв покори людині, яка завжди показує любов, покору і доброту. І кажу, як от в буденному, коли я приходжу і бачу Никанора, перше, я завжди бачу відкриту, щиру людину, яка ніколи не вивищує себе. Я кілька разів допомагав прибирати собор, і я бачу, що Никанор ніколи не боїться жодної роботи. Він своїми руками все знімає, все одягає. Він не користується статусом керівника, він є прикладом, як треба робити. Тобто він не боїться ніяких речей взяти, підняти, перенести, зробити. Це для мене про справжність і, власне, про таку включеність в паству. Коли ти є частиною, коли ти є один з, просто ти стоїш на крок ближче до Бога. Блаженніший Любор Гузар завжди казав, коли до нього хтось приходив, чим я можу послужити.
І мені здається, це теж про отця Никанора, тому що всі ці роки в Патріаршому соборі він справді служив. Можливо, інколи нам це здавалось непомітним, тому що ми приходимо і все є, все добре. Але за тим, щоб все було і все добре, стоїть величезна праця людей, ну, в тому числі його як очільника собору. Зі сторони можна було побачити, хто бачив отця Никанора і, може, не знав отця Никанора, то, напевно, як не керівник, бо він дійсно брав будь-яку роботу, чи там розставляти стільці, чи, тобто, той принцип, що якщо хочеш зробити, то спочатку зроби сам, і тоді всі йому допомагали. Бог ми колись з чоловіком були запрошені допомогти під Новий рік порядити ялиночки у соборі. І отець Никанор, він такі підготував гарні маленькі ялинки, такі натуральні, і сам купував гірлянди. Дуже простенькі. І мій чоловік допомагав це все складати. І мені так це запам'яталося, тому що це був такий, як би я назвала, чернечий мінімалізм. Згадаємо собі роки пандемії. Киянка Лариса прийшла до пункту вакцинації, щоб отримати перше щеплення. Вирішила зробити це в Патріаршому соборі Української греко-католицької церкви. Каже, тут безпечніше, адже немає скупчення людей. Сьогодні Україна переживає пік пандемії, кількість смертей від коронавірусної інфекції зростає. І ми в такий спосіб реагуємо, як церква, на виклики часу. Наш собор справді був взірцем для того, щоб можна було вберегти життя і здоров'я наших людей. Ми тоді задекларували, що наші храми мають бути безпечним простором для наших людей. У разі потреби, власне, цей собор і увесь церковний простір греко-католицької церкви готовий стати шпиталем, який буде, власне, лікувати людей. І навіть у часи Революції Гідності церкви дуже допомагали і харчами, і, власне, лікували, рятували людей тут, у цьому приміщенні. Тому якогось різноголосся у самій церкві відкривати пункт вакцинації чи ні тут, насправді, не було. І повірте мені, українська влада дуже пильно дивилася над тим, як ми здійснюємо наші богослужіння. Подивимося, скільки в нас при Патріаршому соборі спільнот, матері молитва, віра і світло, хорів скільки у нас, як вони гарно чудово співають. 4 хори маємо статусу патріарший хор, там і чоловічий. Тобто, насправді, собор, він таке є місце живої парафії, і не на словах, не на стратегії. Якщо візьмемо лицарі Колумба, перша рада, ну, очевидно, що це пов'язано з глобальністю церкви нашої, але от перша рада лицарів – це у Патріаршому соборі. У вересні 2013 року з дозволу адміністратора Патріаршого собору отця Никанора і його, звичайно, постійної підтримки була створена найперша, сама перша в Україні Рада лицарів Колумба. Вона була створена при Патріаршому соборі. Можна сказати, що отець Никанор своїм дозволом дав такий стартовий сигнал для розвитку лицарства в Україні. Ну і вже в подальшій діяльності лицарів протягом цих
вже фактично 11, майже 11 років, він завжди максимально підтримував діяльність лицарів Колумба в Патріаршому соборі. Я теж хотіла пригадати за всі шлюби, хрестини, які отець Ніканор відправляв для членів нашої спільноти, бо в нас спільнота є молода, але не така, щоб зовсім молодь. Ми середнього віку, більшість наших учасників, більшість сімейних. Багато сімей отець Ніканор знає особисто і провадить їх духовно. Також хрестили діток, тому це така теж відчутна участь. Ми молилися за нього, завжди молимось, і до кінця життя, це вже скільки ми будемо, наша спільнота, і скільки ми будемо молитися, ми будемо завжди за нього молитися, бо так у нас є. Ми йому бажаємо, щоб Бог давав йому тих людей, з якими б він міг ще більше рости до Бога. Спільнота дуже потребує фінансування, і воно тільки йде від доброчинців. І церква якраз є тим місцем, де ми можемо себе презентувати як спільнота і просити у мирян підтримки. І отець, власне, це робив і дуже так тихенько, так непомітно, але завжди від нього була позитивна відповідь, і завжди він це робив, я так думаю, відкрито і щирої душі. Я готую дітей до першого причастя і до сповіді. І коли приходить день сповіді, це суботу переважно, діти дуже переживають. Це для них дуже хвилюючий момент, вони так хвилюються, бо вони знають, щось для них нове, тому і хвилює. Чи навіть їм кажи, чи не переживаєте, все буде добре, вони все одно будуть переживати. Але перед тим, перед сповіді, отець Ніканор всіх дітей, батьків збирає. І перше, він говорить до дітей і питає дітей: «Діти, хто боїться?» І всі піднімають руку, що всі бояться. І тоді ми помолимося гарно, і він починає говорити про Бога, про милосердного батька, куди вони насправді йдуть. І він так говорить це про батька, про милосердного батька, про люблячого. І тоді діти справді заспокоюються. І це кожного разу, коли я готую дітей до першої сповіді причастя, кожного разу це така ситуація трапляється. Тому я отцю Ніканору дуже дякую за це, бо це справді дуже важливо. Коли почалася війна, 24 лютого 22-го року Патріарший собор перетворився справді на Ноїв ковчег. Осівка зараз перебуває на вулиці, також закликають з таким сиреною бути уважно виходити в високі будівлі і по можливості ховатися у закриті приміщення. Перший дзвінок, кому я зробив, це зранку, це був отець Ніканор, бо повномасштабне вторгнення, коли почалося, отець Ніканор був саме у Львові. Я зранку, пам'ятаю, йому зателефонував, бо я був тут, зателефонував і сказав, що почалося. Він запитав, яка тут ситуація, я кажу, люди сходяться, питаю, ви що, як? Він каже, їду до Києва. Я тоді запропонував такий варіант, кажу, все ж таки, звідси люди, всі, більшість людей звідси виїжджає, тому побудьте 2-3 дні. На що від отця Ніканора я почув просте запитання, а чи є люди в соборі? Кажу, є, і люди сходяться. І тоді відповідь була проста, якщо є там мої люди, то я повинен бути виключно з ними. Ти там лишаєшся? Кажу, лишаюся. Тоді, значить, до останнього я буду там, а там побачимо. 24 лютого всі їхали з Києва, а він їхав у Київ. Але навіть в цьому випадку він себе повів як справжній християнин. Тому що справжній християнин навіть померти не повинен боятися. І він не боявся смерті і рухався куди? Назустріч війні 24 лютого. Це теж факт, який дуже яскраво ілюструє отця як високу особистість, як справжнього глибокого християнина. Люди,
налякані, дезорієнтовані, голодні, напливали хвилями для того, щоб знайти бомбосховище, для того, щоб справді зрозуміти, що їм далі робити, знайти спосіб, дорогу, можливо, для евакуації з Києва, міста, яке попадало вже у ворожу облогу. Інколи бувало так, що він міг просто сидіти, і люди могли до нього підійти, а як ви скажете. І зі сторони спостерігати за тим, все ж таки, ну завжди отець Никанор старався якось так піднести настрій людям. Сам посміхаючись, розказуючи, ну все ж таки там довірявся і старався, щоб люди довірялися на Бога. Завжди в часі війни він якби опікувався тим, щоб люди, знаєте, не постраждали ніде, щоб була безпека. Отець за це дуже сильно дбав і продовжує дбати, щоб не було там зустрічей допізна, коли комендантська година чи коли темно. Питаєтеся, чи мені було комфортно? Так, бо я знав, що як є отець Никанор, то все буде. Все буде впорядковане. Богослужіння відбудуться згідно точного уставу богослужень. Він як добрий монах студит, дуже-дуже добре знає устав богослужень, вміє ці богослужіння правильно організувати. І справді було з ним завжди приємно, спокійно, з Божим Духом гарно молитися. Можливо, ми не знаємо сьогодні, чи зможемо ми користати з тих благ, з тих планів, які ще будували вчора і позавчора. Ми не знаємо, чи зможемо ще довершити сьогоднішню літургію. Але певно знаємо, що ми в нашому серці є Господь, на якого ми покладаємося. Будь ім'я Господнє благословене від дні до віку. Будь ім'я Господнє благословене від дні до віку. Неділя, і треба якось бути з літургією. Користи мої теж опинились по різних країнах світу вже до цього часу. Я дзвоню до отця, питаюсь як, а отець мені так теж дуже цікаво відповідає, каже: "Нам важливо зараз показати те, що ми є, що ми живемо, що ми існуємо, так як ви живе телебачення". Я тут згадую слова блаженнішого Любомира Гузара, коли він каже, що найголовніше в житті бути людиною. Це перше, а друге, коли він розказує цю історію про те, що чоловік ходив свічкою і шукав людину. От мені здається, що якщо б він ходив свічкою і шукав людину і підійшов до отця Никанора, він би зрозумів, що перед ним стоїть людина. Отець Никанор, він є тою особою, який ти можеш довірити і довіритись. Дуже близька мені людина була дуже хворою. І я попросив Никанора про молитву. Ми приїхали о 8 годині до церкви зранку. Никанор помолився, і ця людина одужала. А перед тим був цілий період дуже таких серйозних комплексних обстежень. І були медичні висновки, зроблені на складних медичних апаратах, які вказували, що в людини є певна патологія. І от після цієї молитви ця патологія зникла, але лікарі, які бачили результати аналізів до і після цієї молитви, це десь пройшло 2-3 місяці, вони казали, що це неможливо. Його така, я би сказав, вдала іронія, знаєте, який вміє над собою пожартувати. Десь, можливо, в тих моментах, знаєте, я бачив такі спільні риси між блаженнішим Любомиром і отцем Никанором. Не знаю, може, тут такі студити. Я так підходжу до отця, ну і так побільше такій традиції, може навіть більш такі східні, православні. Підходжу так і хочу руку поцілувати. А отець так: "Ти що?" І це свідчило про ту таку отцеву таку скромність, не якусь таку, знаєте, може, гордовитість. А це в нинішній такий непростий час є дуже такою цінною чеснотою.
У моєму житті були дуже важкі часи, коли моя дружина померла. Я, звичайно, потребував підтримки. І для мене було дуже важливим те, що на похорон, який відбувався в Івано-Франківську, спеціально приїхав отець Ніканор, щоб висловити своє співчуття і підтримати мене. Він для мене друг, він для мене людина, яка, ну, я не побоюся того сказати, відіграла колосальну роль в моєму житті. Отець вміє робити найсмачніші з усіх отців греко-католицької церкви дируни. Я думаю, що ці дируни, вони дуже сміливо конкурують з дирунами, які готували бабусі і мами. Дуже хочу, щоб завжди отець до мене ставився, як до свого сотрудника. Хотілося б, щоб його серце завжди далі було таке відкрите до нас, де би він не був. Знаєте, мені було дуже приємно бачити, як наші парафіяни поважають отця Ніканора. Бо він тут, між нами, відсвяткував свій золотий ювілей, своє 50-ліття. Справді, коли ми зійшли в сотрини нашого собору для такого неформального спілкування, я просто бачив, як наші люди святкували цей ювілей як свій особистий. Наші парафіяни будуть скучати за цим Ніканором. Я думаю, що багато хто навіть може ображається на те, що ми відпускаємо отця Ніканора із нашої парафіяльної спільноти Патріаршого собору. Але я хочу побажати отцю Ніканорові, щоб він далі впевнено крокував своїм життєвим монашим шляхом до святості і досконалості. Ми, я як особистість, я як людина, будемо здатними випромінювати цю цінність іншої особи. І тоді, властиво, ми переживемо, ми відчуємо цінність свою, свого буття і також вартість тих дарів, які ми тимчасово посідаємо.